Старкова, скажімо, ключова подія була дійсно тіні. Воно потім це кіно, це Сергій Параджанов, це абсолютно вже така наша легендарна стрічка. Там була Ліна Васильівна Костенка, там був Сільвестров, там був Скорик, він композитор фільму Тіні забутих предків Фестус, молодий зовсім і Чорновіл. Там були, було, було, було. Там всі вся українська. Інтелігенція, творча інтелігенція була в тому залі. І там були всі на тій прем'єрі. Знаєте, на той час всі ті, як забороняли, не грали, не виставляли. Потім вже сьогодні вони всі стали іконами нашої культури. А тоді вони були ну майже всі заборонені. І тому ми так і вирішили, а чому не зробити це головною подією фільму.